109 призовників – такий показник весняного призову 2020 в Ужгороді та районі. Незважаючи на те, що указ президент підписав ще 16 січня цього року, строки його виконання у зв'язку з карантином змістилися на травень-липень. Працює призовна комісія, працює медична комісія і триває набір молодих людей до Збройних сил України. Багато було з того приводу дискусій. Молоді воїни, які призиваються на строкову службу у зону проведення бойових дій або зараз зона проведення спеціальних операцій, військовослужбовці, які призвані на строкову службу, туди не направляються. Там працюють тільки військові за контрактом. Нагадаємо, призову підлягають юнаки віком 18-27 років. Для отримання відстрочки, яка буває понад 30 видів, все рівно треба з'явитися на комісію. Станом на сьогодні 70% команд укомплектовано. Далі їх відправлятимуть до Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії, Державної служби спеціального транспорту і Державної прикордонної служби. Передаються всі призовники на обласний збірний пункт, абсолютно придатні за станом здоров'я і тільки після проведення тестування на ковід. В навчальних центрах Збройними силами та іншими військовими формуваннями організовано проведення карантинних заходів, тобто кожна команда по прибуттю військової частини навчальні центри буде ізольована, поміщена на 14-денний карантин. Після цього вони будуть проходити навчання. Півтора року – термін проходження строкової служби для магістрів – рік. Варто нагадати, що робоче місце зберігається за призовниками. Цьогорічний весняний призов специфічний не тільки зміщеними строками. У зв'язку з переходом на другий етап реформування медицини, була проблема у фінансуванні лікарів, які працюють у медичній комісії. За дорученням міського голови було розроблено відповідну програму управлінням охорони здоров'я Ужгородської міської ради. Була скликана позачергова сесія міської ради, і депутатський корпус повністю підтримав фінансування медиків, які працюють у медичній комісії. На 2020 рік обсяг програми складає 2,4 мільйона гривень. В цю суму входить не тільки заробітна плата всіх членів комісій, я маю на увазі комісії не лише призовної комісії, і приписної комісії, і комісія постійно діюча при військкоматі, котра здійснює обстеження тих, хто вступає на контрактну службу або поступає у вищі навчальні заклади, військові вищі навчальні заклади. Тобто це заробітна плата членів комісій, це обстеження. Залишилося одне невирішене питання – тестування на COVID-19 усіх відправників. Це доручили очільнику управління охорони здоров'я Ужгородської міської ради.